Цифровізація, швидкість та доступність. Це основні завдання, які ставлять перед собою ЦНАПи – центри надання адміністративних послуг. На тепер в Україні працює понад 1000 ЦНАПів, які надають більше 200 різноманітних послуг. Серед популярних – оформлення внутрішнього та закордонного паспортів, реєстрація місця проживання, підприємців, майнових та речових прав. Але на тепер уряд ставить за мету розширити мережу ЦНАПів, так щоб кожна громада мала доступ до якісних адміністративних послуг, навіть ті населені пункти, де проживає менше 10 тисяч мешканців. Також зараз займаються відбудовою зруйнованих внаслідок бойових дій ЦНАПів. Зараз це завдання виконане на 80%. Ми прямуємо до того, щоб в кожній громаді був належний, якісний фронт-офіс для надання послуг в ЦНАП. Відновлюємо офіси. Таких з початку року відновлено вже 30. Це будівництво, це реконструкція, це будівництво модульних конструкцій. Тобто таких ЦНАП, які формуються з конструкцій і дуже легко і швидко монтуються. ЦНАПи тісно співпрацюють з цифровим додатком «Дія». До «Дії» можна подавати заявки на отримання адмінпослуг. Потім їх вже опрацьовують самі співробітники центрів. А ще серед основних завдань – зробити ці послуги безбар'єрними. Самі ЦНАПи фокусуються на доступності, для того, щоб люди з інвалідністю могли туди потрапити, скористатися послугами. Друге – всі онлайн-ресурси перевіряються, вдосконалюються, є певні кроки, які ми робимо, для того, щоб вони були доступні для людей, у яких є проблеми з зором, слухом. Зробити адмінпослуги доступними для ветеранів та членів їхніх родин. Це окреме завдання, яке ставить перед собою держава. Нині в ЦНАПах працює програма «Є-ветеран». Нашим захисникам надають 39 державних послуг. Тепер планують створити єдині вікна для ветеранів. Що таке принцип єдиного вікна? Коли безпосередньо один оператор в ЦНАПі працює, адміністратор безпосередньо з ветеранами. Ну, тобто для того, щоб максимізувати можливість опрацювати ті чи інші перелік питань. Це насправді вже реальність в деяких областях. Це вже працює повністю в Дніпропетровській області, працює в Житомирі. До кінця року єдині вікна для ветеранів мають запрацювати по всій Україні. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.